Декопекарське алюмінієве перфороване без покриття 600 на 400 на 12 мм торгової марки Бріліс. Деко виготовлене за європейськими стандартами з харчового алюмінію марки 3003 товщиною 1,5 мм та перфорацією 3 мм. Алюміній має хорошу теплопровідність, що забезпечує рівномірне пропікання, легко нагрівається та швидко охолоджується, завдяки чому економить електроенергію. Деко є 4 борта, зігнуті під кутом 45 градусів, висота борту 12 мм. Виготовлені методом штампування, завдяки чому пекарські листи легко складаються один один, що економіє робочого простору. Крім того, завдяки цьому ж просто миються та очищаються, особливо з кутів. Деко легке та зручне у використанні, просто чиститься, розраховане на робочу температуру до 400 градусів Цельсія. Широко використовується у пекарнях та на хлібзаводах для випічки хлібобуличних виробів, печива та інших продуктів з тіста.